Сьогодні Україна представляє в Міжнародному трибуналі з морського права свою позицію. А зранку ми розповідали трибуналу, чому заперечення Російської Федерації щодо їхньої юрисдикції з приводу Криму є безпідставними. Ми надали свої аргументи, що стосуються того, що статус Криму не змінився. І позиція Росії є виключно позицією Росії, яка не підтримана жодною країною в світі. І що це не може бути підставою для того, щоб відхилити позов України щодо порушення наших прав в Чорному, Азовському морі та в Керченській протоці. Крім того, ми почали вже розповідати нашу позицію щодо статусу Азовського моря і Керченської протоки. Вона ґрунтується на тому, що відповідно до Конвенції з морського права Азовське море є міжнародними водами, так само, як і Керченська протока. Далі будуть наші заперечення щодо позиції Російської Федерації з приводу військової активності, а також ті заперечення, які були пов'язані з відсутністю нашої доброї волі у проведенні переговорів та іншими запереченнями Російської Федерації. Сподіваюся, що ми сьогодні переконаємо остаточно суд в тому, що в них є юрисдикція, трибунал, і що ми перейдемо в скорому майбутньому до розгляду справи по суті. Як реагують росіяни на наші контраргументи сьогодні? Мовчки поки що. В них буде можливість відреагувати в четвер. В четвер вранці ми почуємо протягом 3 годин їх заперечення на нашу позицію. Після того в п'ятницю, у другій половині дня, ми закінчимо цей тиждень представленням української позиції, ну і будемо чекати після цього вже на позицію суду щодо вирішення справи по юрисдикції. Чи є приблизна дата, коли буде рішення суду? Ну, дати рішення трибуналу ми очікуємо протягом 6 місяців. Це може бути швидко, може бути не дуже швидко, але до кінця року точно отримаємо. А чи є якась надія, що Росія власне прослухається до рішення суду? Ну, навіть сьогодні в своїй промові я сказала, що ми насправді дуже позитивно ставимось до того, що росіяни беруть участь у цьому процесі, і сподіваємося, що відповідно до конвенції вони будуть поважати рішення трибуналу так само, як ми сподіваємось, що вони виконають рішення по наших моряках. Цей трибунал сформований 2 сторонами. Формування трибуналу відбувається на підставі погодження позицій сторін. Кожна сторона призначає свого арбітра, а потім вже 2 сторони домовляються щодо складу всього арбітражу ще 3 арбітрів. Це відбувалося ще наприкінці 2016 року, і в грудні 2016 року нам вдалося досягти згоди з Російською Федерацією щодо складу арбітрів. Вчора росіяни говорили знову ж таки про те, що начебто Україна не виконала умов, не було переговорів. Минулого тижня вони так само про це говорили, але щодо вже Міжнародного суду ООН. Тоді ви сказали, що було 11 раундів, а цього разу в цьому суді переговори скільки було раундів? У нас була одна консультація в Мінську з росіянами, вона була влітку 2016 року. Ми надали своє бачення щодо порушень. Вони сказали, що вони не вважають, що це порушення, оскільки Крим – це їхня територія, тому вони не вважають, що будь-які їх дії в Чорному, Азовському морях і в Керченській протоці є порушенням. Оскільки вони заявили цю позицію, то в нас не було жодних взагалі підстав для продовження цих консультацій чи переговорів, оскільки вони не визнавали навіть наявність спору між сторонами.